Руководство патрульной полиции Черкас не раз отдавало преступные приказы своим подчиненным. Об этом заявила командир 3-й роты патрульных. Например, сообщила Светлана Андарак, на нарушение одних автомобилей должны были закрывать глаза, а другие, наоборот, останавливать в любом случае. Инструкции якобы получали лично от начальника управления Александра Кокобы. Но ни один такой приказ не выполнили, заявила Андарак. И теперь начальник на них оказывает давление, уверяют полицейские. Сам Кокоба называет слова подчиненных клеветой. Так, блин, закон не вказівки певних депутатів зупиняти і за будь-яких причин виписувати постанови, любі адмінматеріали. Нам сказали так, зупинити даний транспортний засіб в будь-якому порядку, але так, щоб він був з порушенням правил дорожнього руху. Незаконних вказівок, злочинних наказів я не віддавав. Проводиться ряд службових розслідувань по моментам, які підпадають під ознаки перевищення службових повноважень цими працівниками. Ці люди на мене ображені або там намагаються якимось чином захиститися от такими методами.